Поцілили в серце Дніпра та зруйнували дві квартири. Люди дивом не загинули. Окупанти в ніч проти 9 травня запустили 8 ракет на Дніпропетровщину. І всі 8 знищили військові повітряного командування «Схід». Щоправда, бойова частина однієї ракети впала на 4-поверховий будинок у Дніпрі. І дивом не вибухнула. Мешканців посеред ночі довелося евакуювати. Деталі у Анастасії Вільхової. Залишки стелі, купа пилу та наскрізна дирка у 2 поверхи. Так виглядає квартира, на яку впало російське вбивче залізяча. З самого ранку в будинку розгрібають завали. В робочому одязі Влад прибирає залишки від того, що ще вчора стояло в їх з жінкою спальні. Згадує, коли почули гул, відреагувати не встигли, вмить опинилися під завалами. Вона завалилася стеля, шкаф з речами, жінку як зміг прикрив і нас завалило. 2 кімнати квартири тепер схожі на руїни. Декілька хвилин все як в тумані, тому що було дуже багато пилу, нічого не було видно, дихати було неможливо. Марія єдина постраждала у цьому будинку. Каже, травми незначні. Ссадина на спині, гематома невеличка, декілька ссадин на ногах. Врач подивився мене та відпустив. Бойова частина ракети зупинилася на 3-му поверсі будинку. На той момент в квартирі нікого не було, а залізяча не здетонувало. Перше фото – день мого весілля 2014 року. На другій ж кімнаті сьогодні. У Дніпрі вчора в наш будинок прилетів фрагмент російської ракети. На місці всю ніч працювали сапери. Всіх жителів будинку одразу евакуювали. Пошкоджена покрівля, шиферна покрівля розрушена. Розрушене перекриття між чердаком та квартирою та розрушене перекриття між полом та потолком нижче розположене. Тобто це 3-4 поверхи і сама покрівля. На місці руйнувань працює спеціальна комісія, а в мерії обіцяють. Після обстеження все відновлять коштом міста. Наразі тривають аварійні роботи, розбирають зламане та вивозять будівельне сміття. А вибухотехніки, частину ракети, яка впала на будинок, вивезли за місто та підірвали. Анастасія Вільхова, Андрій Сергєєв, Open News, телеканал «Відкритий».